Понад 2 місяці під шквальним вогнем без нормальної їжі та води. До міської лікарні Кам'янського доправили поранених захисників з передової. Їх відвідали очільник міста та начальник військової районної адміністрації. Бійці кажуть, побували наче в пеклі, але не зламалися і готові повернутися на поле бою. Як почуваються військові та які прогнози дають медики, наші журналісти дізнавались. Про те, як пили воду з калюжі, віддавали останні продукти дітям і знаходилися під постійними обстрілами, розповідає боєць Олексій. Каже, нині в мирному, хоча й прифронтовому Кам'янському, складно звикнути до тиші. Але чоловік вірить, незабаром все буде добре, ба більше прагне знову повернутися на передову. Всі нам допомагають, спасибо їм. Нормально все буде, головне, щоб були патрони. Зараз там ось підлічити, будемо опять йти в бой, у нас знам'я своє є. Ми з ним вже 3 місяці. Там наші браття ж стоять. Тим часом медики кажуть, до лікарні доправляють різних пацієнтів. Серед основних – травм, контузії та ушкодження. І як наслідок – втрата слуху, проблеми з мовленням та серцем. Утім, про захисників дбають. Для цього в медзакладі є необхідні ліки та обладнання. Все, що потрібно для уточнення діагнозів, для повного лікування і відновлення їхнього здоров'я, все буде зроблено. Хочу відзначити дуже продуктивну співпрацю міської влади, районної військової адміністрації з обласною військовою адміністрацією, що дає можливість ефективно нам працювати, ефективно надавати допомогу. А допомагатимуть нашим бійцям усім необхідним і надалі, наголошують владці. Прямо з передової 27 бійців приїхали до нас. Ну, я бачу, що всі умови тут є. Головному лікарю дуже велике вдячність. Я бажаю всім нашим бійцям найскорішого одужання, створені всі необхідні умови для цього. Наше зобов'язання тут тримати економічний фронт, забезпечити всім необхідним. Тому будемо все робити для того, щоб наші бійців якомога скоріше поставити на ноги. Україна обов'язково переможе. З початку російського вторгнення у цій лікарні на ноги вже поставили майже півсотні бійців. Аліна Шевченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».